Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Bayer. На оригінальній упаковці від компанії Bayer має бути зазначений логотип компанії, обов'язково має бути присутня голограма, також вказана кількість насіння в упаковці, назва, в даному випадку це перець «Саламандр» на двох мовах, зазначена партія, назва культури. Також в нижньому куті зазначено те, що дане насіння оброблене та те, що воно презенційне. З іншої сторони упаковки зазначена дата кінцева, кількість маси тисячі, те, що насіння відповідає ДСТУ, те, що воно оброблене тірамом, детальна інформація постачальника та інформація від постачальника. А зараз ми подивимося, якого кольору та яке насіння всередині упаковки. Ми бачимо насіння даного перцю, котре оброблено тірамом. Забарвлення в нього ближче до золотавого. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.